Хмельниччина досі перебуває у червоній зоні карантину. Проте кількість хворих на COVID-19 поступово зменшується. Порівняно з попереднім місяцем, у грудні краяну дужало на 30-40% більше. За індикаторними показниками епідемічної небезпеки стабільно знижуються критичні показники. Якщо ще на 20 листопада ми мали коефіцієнт виявлення нових випадків інфікування 28,1, то вже за 29 листопада, 30 листопада і 1 ми маємо 18,1, 15,8 і 15,3 відповідно. Лікарні області, де надають допомогу хворим на ковід, стабільно забезпечують киснем. За останні два дні область отримала достатній обсяг цієї речовини, що навіть дозволило зробити певні запаси. А вже з понеділка, 6 грудня, набувають чинності нові правила карантину, які стосуватимуться, головно, невакцинованих громадян. Заклади культури, заклади громадського харчування, ресторани та інші заклади зможуть працювати принаймні при наявності хоча б однієї дози, і це необхідно буде підтверджувати відповідними сертифікатами. Це ж правило буде стосуватись не тільки персоналу, а також і відвідувачів. Від початку вакцинальної кампанії в області здійснено майже 755 тисяч щеплень.